Наразі у нас вмикається підсвітка Горибона, яка називається так в народі жителями Кременця. Офіційно це називається Замкова гора. Тут у нас є залишки фортеці, які 5 сотень років і навіть більше. У нас розміщено близько 20 світильників, LED-світильників світодіодних різними кольорами, загалом з одного білого світла. І ось буквально 2 тижні тому ми почали це більш детально опрацьовувати, почали погоджувати наш проєкт підсвітки з відповідними інстанціями, бо тут цю територію завідує 2 державні установи. Це Національний природний парк Кременецькі гори і Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник. І коли ми погоджували з нашою попередньою ідеєю, що це зробити, ми дізналися, що ДІАЗ, оцей державний історико-архітектурний заповідник, він розробив проєкт за підтримки міської ради і районної ради Кременецької у співфінансуванні. Там цей проєкт наразі чекає свого затвердження стаціонарної підсвітки мурів в Тернополі.